Тема трудових мігрантів останніми тижнями активно шириться українськими соцмережами. У різних регіонах публікують відео та дописи про нібито масовий приїзд працівників з Індії та Пакистану. Найбільше дискусій довкола будівельної сфери. Утім, експерти наголошують, про масове явище наразі не йдеться. На яких засадах працюють мігранти? І головне, чи розглядають вони Україну як країну для життя? Юлія Конух дослідила ринок праці Івано-Франківська. На початку місяця одна з будівельних компаній в Івано-Франківську повідомила, що до зведення одного з житлових комплексів залучать іноземних робітників. На території України усі вони перебувають законно, як легальні трудові мігранти. Вони офіційно працевлаштовані в нашій компанії під контролем міграційної служби. Ми вимушено пішли на цей крок з огляду на критичну нестачу робочих рук. Прокоментувати ситуацію компанії відмовилися. Відомо, що іноземці працюють і далі. Ця тема вже викликала хвилю суперечок як у соцмережах, так і на вулицях міста. Острахів в мене не викликає. Мені просто не хочеться, щоб наші хлопці гинули, а тут заїжджали чужі чоловіки. Питання ще одне до вас. Чи бачили ви десь Франківську вже, власне? Бачила на будові. Ну, ми такі гуманні, але трошки з опаскою до того ставимося. Не впевнені, що добре. Вони їдуть на заробітки. Звичайно, що ми б хотіли, щоб наші заробляли. От єдине, що не стає нам людей, це да. На даний момент, тому що багато на фронті воюють люди. Експерт із питань демографії та трудової міграції Василь Воскобойник каже, емоційну реакцію суспільства під час повномасштабної війни можна зрозуміти. Перше, в нас біля 6 мільйонів людей виїхало і зараз перебувають за межами нашої країни. Друге, в нас біля 6 мільйонів – це внутрішньо переміщені особи, котрі знаходяться на теренах нашої країни. Третє, в нас демографічна криза. У нас і без військових дій кожного року кількість населення нашої країни скорочується близько на 300 тисяч осіб. Утім, переконаний фахівець, нинішня кількість закордонних працівників не має суттєвого впливу ані на ринок праці, ані на економіку країни. Загалом в Україні офіційно працевлаштовані близько 11 тисяч іноземців. Тобто фактично це такий мізер, і тому ми спостерігаємо ролики, як за іноземцями слідкують, знімають їх на телефон, намагаються передати приїзд одного, двох, трьох людей до України як тренд, котрий змінює ринок праці України. І я можу відповідально заявити, ні, тренд на ринку праці, да, дійсно нестача робочих рук, але поки не закінчиться війна і в найближчій перспективі після закінчення військових дій іноземці не будуть відігравати якусь важливу роль на ринку праці України. Побоювання щодо масового напливу іноземної робочої сили експерт називає перебільшенням. Перетнути український кордон без документів нереально. Для в'їзду обов'язково потрібна робоча або туристична віза. У службі зайнятості наголошують, офіційне працевлаштування таких громадян у нас чітко регламентовано. Роботодавець подає нам заяву, встановленою Кабінетом міністрів України, саме постановою номер 68 24 січня 2023 року. До цієї заяви він додає платіжні інструкції чи будь-який платіжний документ, який підтверджує оплату за видачу дозволу на застосування праці іноземця. Окрім цього, щоб один мігрант міг приїхати, роботодавцю доведеться сплатити близько 150 тисяч гривень за візу, транспорт та житло. На Прикарпатті наразі офіційно видано лише 40 дозволів для громадян Індії. Найчастіше їх залучають саме до будівельної галузі. Як правило, їх беруть для початку на півроку, щоб подивитися, як вони працюють, чи будуть з ними продовжувати цей трудовий договір. Потім, якщо їм підходять ці громадяни, вони можуть продовжити дозвіл і на півроку, і на рік, і на 2 роки. Тим часом міський голова Івано-Франківська заявив, залучати іноземців до комунальних робіт у місті не планують. Штучний ажіотаж навколо цієї теми назвав елементом інформаційного впливу та маніпуляцій з боку росіян. Нам потрібно все докласти, щоб українці тут могли працювати, заробляти кошти. Але свого часу в Франківську було понад 2000 студентів з різних країн. Пригадуйте, Пакистан, Індія, арабські країни і багато чого іншого. І було багато проблем. Але, на мою думку, зараз Москва використовує це через пропагування різних там тік-токи, телеграм-канали для того, щоб показати, що, от бачите, не воюйте,
Бо для кого ви, якщо сюди приїдуть індуси? Спростовують також експерти і поширені міфи про зарплати трудових мігрантів. Кажуть, жодних особливих умов немає. Насправді людям платять звичайно ринкову заробітну плату. При тому я звертаю вашу увагу, навіщо запрошувати іноземця, щоб платити йому більше заробітну плату, аніж українцю. Бізнес не займається благодійністю. Залучення іноземців до ринку праці – це світова практика, зазначають фахівці. В Україні наразі йдеться лише про точкове розв'язання проблеми дефіциту кадрів в окремих галузях. Проте експерти уже розробляють державну міграційну стратегію, щоб чітко врегулювати права та обов'язки таких працівників. Юлія Конох, Зиновій Автанас. Подробиці, телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.